Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, також має бути зазначено, що дане насіння є прецизійним, назва культури, в нашому випадку це огірок «Корнішон Престо», також має бути зазначено, що це гібрид, насіння протруєне цірамом. Також нижче зазначена інформація щодо використання даного насіння, номер партії. З іншої сторони, має обов'язково бути присутня голограма та вказана адреса постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.